сам не зможеш, допоможуть. У Кропивницькому студенти-медики надають містянам безкоштовні консультації, як правильно згенерувати ковід-сертифікати у застосунку «Дія». Довідкові центри облаштували в медуніверситеті та приміщенні міської ради. Зголосилися побути волонтерами, загалом близько 30 студентів. Перед тим вони пройшли онлайн-курс, який організувало Міністерство цифрової трансформації. Хто зазвичай звертається за консультацією та з яких причин громадянам не вдається одразу закачати в смартфон ковідний документ, з'ясовував Володимир Іванченко. Пан Роман щойно зробив друге щеплення від коронавірусу. Зелений сертифікат про вакцинацію збирається отримати сьогодні ж. Говорить, друкувати документ на папері не хоче, бо той може легко загубитися. А от закачати сертифікат собі в смартфон буде надійніше. Ну, очевидно, для того, щоб можна було спокійно перебувати в громадських місцях, в громадському транспорті їздити і отримати 1000 на книжки. Роман вільно користується мобільними сервісами. Через гаджет без проблем оплачує комуналку та замовляє квитки в кіно. Втім, згенерувати ковід-сертифікат у Дії з першої спроби чомусь не зумів. Тому не посоромився і звернувся до консультаційного центру. Це ось тут ковід-сертифікат? Так, так, що далі треба робити? Так, я заходив в Дію, нажимав в розділі документи на функцію «Згенерувати ковід-сертифікат». І мені приходить сповіщення, що не знайдено сертифікату. Святослав також не зміг самотужки розібратися в додатку. Розповідає, скачав, слідував інструкції, вніс свої дані. Але програма все одно вибуває помилку і сертифікат не генерує. Ви зможете додати його лише після другого щеплення. Якщо ви вже його зробили, то зверніться до пункту вакцинації, щоб ваші дані внесли. Такі ситуації не поодинокі, констатують волонтери. Зачасту не вдається отримати ковід-сертифікат через описки в прізвищах чи даті народження. А інколи сімейні лікарі забувають внести інформацію про зроблені щеплення в єдиний реєстр даних. 20% – це випадки, коли, ми ж кажемо, технічно або не вспіли, не встигли внести дані лікарі, або просто десь дані помилково, можливо, введені і система їх не бачить. І, можливо, 5-3% це такі, що ми бачили, справді технічні там проблеми, коли там, наприклад, якась модель телефону неправильно там реагує на саме, ну, сам додаток. З'ясувати, які саме дані не внесли в базу або ввели некоректно, краще безпосередньо в сімейного лікаря, радять волонтери. Саме перше – це ідентифікаційний номер. Може видавати помилку, якщо не внесений ідентифікаційний номер. Потім, якщо всі ваші дані перевірили і все внесено правильно, і коди, і номери, тоді ви маєте сімейним лікарем, щоб вона через програму спеціально подивилася, чи внесена взагалі ваша прививка, перша і друга. І тоді вже на місці вона підтягне. Волонтери говорять, по допомогу до них звертаються переважно пенсіонери. Впродовж дня встигають проконсультувати близько сотні людей. Якщо всі персональні дані в базі правильні, згенерувати сертифікат через Дію можна менш ніж за 5 хвилин. Потрібно спочатку завантажити застосунок. Ми можемо тут дати ось по QR-коду, людина відкриє камеру і завантажить без проблем. Потім потрібно буде авторизуватися з допомогою ID-картки або вже встановленого додатка «Приватбанка». Потім потрібно буде зайти у послуги, відділ послуг, і там далі натиснути «Отримати ковід-сертифікат». І якщо всі дані були внесені правильно, людина отримує свій сертифікат. За перших 3 тижні роботи сертифікати про вакцинацію волонтери допомогли отримати 1500 людей. За словами добровольців, найближчим часом у місті відкриють ще кілька таких консультаційних центрів. Крім того, до співпраці планують залучити студентів з інших навчальних закладів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».